Біля села Троянівка Камінькаширського району сталося ДТП. Водій рейсового автобуса допустив зіткнення із автобусом ПАЗ, який рухався попереду. Як повідомили у поліції, аварія трапилася 12 травня близько 10-ї години. У рейсовому маршрутному таксі перебувала 51 особа. Ніхто з них не постраждав. Наразі за медичною допомогою звернулося шестеро пасажирів автобуса ПАЗ. Правоохоронці з'ясовують обставини та деталі події.